Вітаю усіх! Радіо Трек відкривають пряму дорогу у пекло. Північ.Інфо дивиться на вибори очима електорату виправних колоній, а четверта влада відшукала у Рівному побитого динозаврика. Переконаний, вибори в Україні варто проводити як частіше, вже хоча б для того, аби мати змогу почитати, що ж про них напишуть на сайті Радіо Трек. Перший тур президентських виборів минув, і, звісно ж, тут як тут Микола Кульчинський і його традиційно альтернативне бачення ситуації. Перемога Тимошенко та пекло для Зеленського і Порошенка. Кінець цитати. Щоб проілюструвати власне бачення, журналіст використав класичне полотно «Сватання майора», яке, щоправда, назвав «1 квітня» на Банковій, запропонувавши читачам звернути увагу на Джоконду, що дивиться на них зі стіни навпроти. Незважаючи на те, що кандидатка прототип Джоконди з картини до другого туру так і не потрапила, пан Микола не сумнівається, перемогла саме вона, бо тепер, цитую, має прекрасну можливість 3 тижні відіспатися, відновити пробіжки і подумати над тим, як перетворити свої 13% у 20% на парламентських виборах. Скажіть, скільки ви вже пробігли? З якою швидкістю? Кінець цитати. Чому тижнів саме 3, а відсотків саме 20 на Радіо Трек не уточнюють, водночас припускають, цитую, для збереження влади чинний президент може піти на ескалацію бандитизму на Закарпатті і навіть на видобуток бурштину. Докладніше пан Микола пропонує послухати у прикріпленому посиланні інтригуючи. Там детально описано пекло Порошенка і Зеленського. Кінець цитати на Радіо Трек. В епіцентрі уваги Північ.Інфо також опинилися вибори та їх найрейтинговіша жінка. Цього разу, щоправда, не сама, а з двійником. З публікації під назвою «У колоніях на Рівненщині голосували за обох Тимошенків» можемо дізнатися, що Юлія Тимошенко з відривом виграла перший тур на дільницях у Катеринівській та Полицькій виправних колоніях. Прикметно. Доволі гідний результат тут отримав також і її тезко за прізвищем та ініціалами. І у Полицях, і у Катеринівці Юрій Тимошенко, як виявилося, набрав більше за Петра Порошенка і лише трохи поступився Володимиру Зеленському. А відтак можна дофантазувати, якби результати першого туру президентських виборів залежали цілком і повністю від електорату виправних колоній Північної Рівненщини, і Юрій Тимошенко проявив там трішечки більше активності, у фіналі на нас чекало повнокровне протистояння Тимошенків обох статей. No, God! І питання, де саме знаходиться світовий центр гендеру, відпало б само по собі раз і назавжди. Про президентські вибори впродовж останніх кількох днів чимало писали також і на четвертій владі. Втім, тут мою увагу куди більше за ці публікації привернув допис під назвою «У Рівненському парку побили динозаврика». Виявляється, у нашому місті той факт, що динозаври вимерли ще десятки мільйонів років тому, нікому не заважає їх добивати. Побили у парку улюбленого динозаврика моїх найменших дітей, інформує автор допису священник Віталій Поровчук і робить наступний висновок. 9 з 10. Це зробили люди під впливом алкоголю та інших наркотиків. І немає на то ради. Фотографія побитого динозаврика слугує доволі промовистою ілюстрацією того, як саме на організм можуть впливати різні види наркотиків. Аби так не сталося, автор радить поповнювати ряди абстинентів.
Особисто я після прочитання одразу ж виявив інтерес до того, що ж означає це загадкове слово. Хочете дізнатися і ви? Гайда на четверту владу. Такі от публікації потрапили у поле зору шпальтогляду цього тижня. Я і надалі продовжуватиму тримати руку на пульсі рівненської журналістики. Бажаєте бути в курсі і ви? Дивіться п'ятничні ранки на UA Рівне.